Щовечора одному хлопцю у світі нудно і самотньо. Він думає, що ж йому робити далі. Але тут різко потрібно згадати, що ми вчимося на нафтогазовій справі. Програма спрямована на підготовку фахівців нафтогазової галузі, здатних вирішувати проблеми, пов'язані з технологічними процесами нафтогазової галузі, та спроможні викладати дисципліни хімічної та нафтогазової галузі у навчальних закладах, у вищих, у системі підготовки та підготовчих кадрів та інше. Місця працевлаштування на промислових підприємствах нафтогазової галузі та й наукових дослідних організаціях для виконання проєктних, експлуатаційних і науково-дослідних робіт, пов'язаних із забезпеченням газом та нафтою усіх сфер життєдіяльності. Потім можна працювати викладачами у вищих та середніх спеціальних навчальних закладах, у закладах систем підготовки та перепідготовки кадрів.